але для того, якщо я керівник, якщо я хочу бути професійним, то я спочатку вивчу досконало цей закон і потім почну діяти. Однозначно не буду діяти. Дякую, але я чую 70 тисяч ще до цього часу, поки ви мені не сказали, вирішила, що можна без тендерних закупівель, але за рекомендаціями наказів МОН дає чітко визначені параметри, характеристики і так далі. В окремому там є наказі. Потрібно? Будемо використовувати, будемо вчитись ще. Для того є освітяни. Ще запитання, будь ласка, колеги. Питань немає. Тому ми вам дякуємо. Я вам дякую за увагу. Бажаю вам сьогодні ще успішної другої половини. Я все забрала. Дайте що? Я ще тут заберу. Може просто наголошувати перед початком, що є обмежений час. Ви зрозумієте? Він було наголошено, інструкція. Показати якісь свої бачення, перспективи. Доброго дня. Так, доброго дня ще раз, шановні члени комісії по відбору претендентів на керівні посади міста Хмельницького. Презентую вам власну стратегічну програму розвитку СЗОшного МАЗ-6. Я колишній учень цієї школи, я колишній студент-практикант цієї школи, я колишній директор цієї школи. Зважаючи на те, що так чи інакше ключові ідеї будуть перегукуватися у трьох кандидатів на посаду директора 6-ї школи, я буду робити певні такі виїмки із свого стратегічного плану. Перше, на чому я хочу зупинитися, вважаю, що будь-який кандидат, який переможе на посаду директора 6-ї школи, повинен зберегти її унікальність, а саме як спеціалізована школа по поглибленому вивченню німецької мови з першого класу. Таких шкіл на всю область є лише дві. Це 6-та школа міста Хмельницького і 1-ша школа міста Кам'янець-Подільського. Це дві школи, які конкурують в усіх міжнародних проєктах. Один рік перемагає 6-та школа, другий рік перемагає 1-ша школа. Тому ключова ідея збереження цього унікального педагогічного колективу, збереження унікальних педагогічних інновацій тощо. Фактично школа повинна відповідати ключовим вимогам концепції нової української школи, якраз ключові позиції ви зараз бачите. Також звертаю вашу увагу, що школа є однією з найстарших в місті Хмельницькому. Декілька років назад відсвяткували свої 80-річчя. Школа, зрозуміло, потребує досить серйозних капіталовкладень в оновлення матеріально-технічної бази. Не буду на цьому зупинятися, думаю, що це питання завжди є актуальним. В чому полягає інноватика моєї стратегічної програми? Я вважаю, що 6-та школа перебуває в надзвичайно складній конкурентному середовищі, тому що в кроковій доступності від 6-ї школи є в хорошому сенсі цього слова такі монстри і зубри освітньої галузі області. Це ліцей 17, колегіум 16 імені Володимира Козубняка, це гімназія номер 1 і НВК номер 10. Відповідним чином будь-який керівник 6-ї школи постійно стоїть перед серйозною такою дилемою. А. Це зберегти свій учнівський контингент, Б. Максимально зберегти якісний контингент. Відповідним чином я на ваш розсуд пропоную ідею, це перетворення 6-ї школи в умовний освітній хаб. Запропонувати декілька таких варіантів, з чого цей освітній хаб міг би складатися.
Ну, перше, ідея, яка поки що в місті Хмельницькому не представлена в комунальних закладах міста, але ідея досить популярна в приватних освітніх осередках – це школа вихідного дня. Зважаючи на те, що дана ідея себе успішно продемонструвала в форматі Києва, в форматі міста Дніпра, є надія на те, що під успішним керівництвом бізнес-середовище міста Хмельницького буде зростати, і у батьків виникає проблема, що робити з дитиною, тому що мама, папа зайняті своїми справами. Ми всі з вами, дорослі люди, розуміємо, що постійно сидіти в онлайн-середовищі – це трагічно для здоров'я дитини. І тому виникає питання, куди дитину направити, в які гуртки, які секції тощо. Що стосується школи вихідного дня, я її бачу не лише для учнів 6-ї школи, а певний такий осередок для мешканців міста Хмельницького, не лише для дітей, але і для осіб старшого віку. Що саме може запропонувати 6-та школа в форматі школи вихідного дня? Ну, перше, це якраз для учнів середнього віку, в сучасних умовах, з дотриманням всіх педагогічних концепцій, якраз максимально ефективне виховання дитини в умовах 21-го століття. Що стосується для осіб старшого віку, 6-та школа є найкращою базою по підготовці, по володінню німецькою мовою. Сьогодні вчителі 6-ї школи, після на роботий час, успішно проводять онлайн-заняття для осіб, які хочуть здобути елементарні знання з німецької мови і, наприклад, знайти собі роботу за межами України в тій же самій Німеччині. Відповідним чином, стимулюючи педагогічний колектив, надавати відповідні додаткові освітні послуги в форматі школи вихідного дня, ми можемо залучити додаткові фінансові ресурси для потреб школи, зменшити фінансовий тягар на бюджет міста і відповідним чином зробити більш привабливий вигляд для школи. Я маю на увазі в наступному. Якщо дорослі особи відвідують школу вихідного дня, знайомляться з її особливостями, у них буде набагато легше їх стимулювати, надати дитину для навчання в школі. Відповідним чином, таким хитрим варіантом ми зможемо забезпечити декілька ключових важливих функцій. Школа вихідного дня, я вже звертав вашу увагу, успішно функціонує в Києві і в Дніпрі, і я вважаю, що даний формат може бути цікавим для мешканців міста Хмельницького. Перепрошую. Друга складова освітнього хабу – це центр дебатних та громадянознавчих технологій. Це специфіка, з якою я зараз працюю як викладач Хмельницького кооперативного торгівельно-економічного інституту. В чому полягає особливість? 6-та школа з 2013 року була залучена до надзвичайно серйозного, успішного європейського проєкту, який називається eTwinning+. І в ході даного проєкту європейські фахівці відзначали, що населення України за емоційною відкритістю є найбільш закритим серед країн Європи. Вільно доводити власну точку зору, чути опонента, вести діалог, вести дебати. Якраз у України тут велике поле для впровадження даних ідей і даних технологій. Сьогодні в форматі Міністерства освіти, в форматі громадських організацій є досить цікаві, важливі проекти по розвитку дебатних технологій, вони для школи є повністю безкоштовними, а учні і вчителі, які залучені до даного проекту, можуть отримати ще матеріальний бонус у вигляді невеликої суми, але це те, що стимулює їх краще працювати там. В межах 5000 гривень кожного року для діяльності дебатної школи. Що стосується громадянознавчих технологій, 2 липня, з завтрашнього дня, я особисто
у складі 15 молодих наукурців України приймає участь у українсько-американському онлайн-проєкті по впровадженню захисту прав людини, по впровадженню толерантності і захист прав людини в форматі Другої світової війни. Проєкт фінансується Національним музеєм Холокосту в Вашингтоні, Сполучені Штати Америки, і Київський університет Тараса Шевченка. Сьогодні в межах Хмельницької області такий проєкт реалізується вперше на рівні викладачів вищих навчальних закладів. На рівні школи цей проєкт також успішно впроваджується. Мною були проведені онлайн-переговори з представником Національного музею в Вашингтоні, і вони готові активно залучатися до цього. Для шостої школи цей проєкт ще є надзвичайно важливим з іншого аспекту. До певного періоду шоста школа була лідером в місті Хмельницькому по кількості дітей з різних національних груп. Колеги старшого віку знають, що в 90-х і на початку 2000-х років для шостої школи були досить повсякденними справи конфліктів різних угрупувань вірменської громади, азербайджанської громади тощо. І от якраз популяризація толерантності, захисту прав людини і в цілому таких громадянознавчих цікавих ідей, я думаю, що цей проєкт є також важливим не лише для учнів шостої школи, просто я бачу, що шоста школа є площадка, де ми можемо залучати широкі категорії учнів, не лише учнів і дорослих осіб до даної практики. І третя складова освітнього хабу – перетворення шостої школи не просто з спеціалізованої, з поглибленим вивченням німецької мови, а залучивши кращих спеціалістів департаменту освіти, залучивши фахових спеціалістів вищої школи і прикордонної академії, і національний університет, і Кам'янець-Подільський університет, Хмельницька область, місто Хмельницький може позмагатися з Міністерствами закордонних справ Німеччини і Сполучених Штатів Америки і відкрити на базі міста Хмельницького якраз мовний центр. Подібні центри функціонують в Вінниці, подібні центри функціонують у Львові. Я надіюся, що фінансовий, економічний розвиток міста буде давати всі шанси, залучивши дані ресурси в наше місто. Наприклад, що стосується мовного центру з німецької мови, я ще в 2015 році в Гьоте-інститут проводив переговори з одним із представників Гьоте-інститута, який якраз фактично і ставив задачу, що проєкт може, як мовний центр, може прийти в місто Хмельницький при умові, якщо ми побачимо зацікавленість а. школи, б. громади міста у вигляді засновника міської ради, виконавчого комітету і вищої школи. Я думаю, що ніхто в цій залі не на йоту не сумнівається в тому, що влада міста або ректори вищих навчальних закладів були б проти, щоб залучити даний ресурс для потреб міста. Присутні тут керівники, ви розумієте, що на сьогоднішній день мовна компетентність є однією з ключових для того, щоб дитина, покинувши стіни школи, відчувала себе конкурентоспроможною. Відповідним чином це той ресурс, який може підвищити її шанс. Крім того, ще раз звертаю вашу увагу, я особисто вважаю, що три складових освітнього хабу, вони повинні поширюватися не лише на учнів, не лише на учнівську громаду, але і на осіб старшого віку. Все життя потрібно навчатися. Це три ключових елемента мого освітнього хабу. Які ключові пріоритетні задачі я для себе ставлю? Я тут буду максимально лаконічним, тому що вони будуть так чи інакше перекликатися. Це дійсно більш ефективніше впровадження до профільної підготовки. Заздалегідь, забігаю вперед, хочу сказати, я в своїй програмі не визначав структуру навчального закладу, чи ліцей, чи гімназії, тому що на сьогоднішній день я добре розумію, що в
конкурентних умовах поряд 17-й ліцей колегіум номер 16 імені Володимира Козубняка, говорити питання, що 6-та школа може зберегти свою структуру з 1 по 12 клас, є досить таким амбітним планом. Треба до цього йти, але шансів все ж таки доволі мало. Крім того, структура все ж таки буде залежати від засновника, яку засновник буде бачити структуру 6-ї школи. Більш ефективніша співпраця з науковими установами, з вищими навчальними закладами. Звертаю вашу увагу на третю складову – це реалізація проєкту «Шкільний музей». Я на початку свого виступу говорив, що 6-та школа є однією з найдавніших закладів освіти. Випускниками 6-ї школи дійсно є.